Сьогодні наш брифінг, перепрошую, що сьогодні 9-й, не 11-й. На жаль, у 11-й годині маємо поховання нашого героя, воїна. Кракійська громада втрачає ще наших героїв. На жаль, майже щодня є поховання. Але ми далі інформуємо нашу громаду про життя Івано-Франківська. Тому сьогодні три питання є на те, що коротили, для того, щоб було більш оперативніше. Перше питання Вікторія Сусаніна розкаже про надання фінансової підтримки військовослужбовців в умовах воєнного стану від Івано-Франківської військової. Прошу. Так, всіх вітаю. Хочу сказати, що про це ми вже багато говоримо, але я сьогодні десь підсумую. 24 лютого Росія розпочала широкомасштабну війну. І після того виконавчий комітет, структурні підрозділи забезпечують роботу щодо надання підтримки військовим формуванням, як за рахунок коштів бюджету територіальної громади, так і установ, закладів, підприємств міста. Надається активна допомога військовослужбовцям на передову і, відповідно, так само забезпечується їхнє утримання тут. Хочу сказати, що ми функціонуємо в умовах правового режиму воєнного стану, і основні зусилля ми спрямовуємо на зміцнення обороноздатності різних військових частин. На слайді ви бачите всі військові частини, які ми допомагаємо. Це не тільки ті частини, які в нас дислокуються, а відповідності всі частини, які звертаються до нас з запитами про допомогу. У нас діють дві програми, так само ви вже про це знаєте, що діє довгострокова програма фінансування мобілізаційних заходів та оборонної роботи, і так само діє програма заходів національного спротиву Івано-Франківської територіальної громади на 2023 рік. Ці програми удосконалюються, до них вносяться зміни, і відповідності вони фінансуються по мірі потреби. Як бачите, з цих програм вже станом на сьогодні профінансовано майже 50 мільйонів. А саме грошові виплати 2,4 мільйона субвенцій з бюджету, які ми надаємо нашим військовим частинам, паливо-мастильні матеріали, бензин, військова уніформа, спорядження і матеріально-технічне забезпечення. Матеріально-технічне забезпечення – це входять, починаючи від принтерів, паперів і закінчуючи різним господарським спорядням. Крім того, що ми передаємо, скажімо так, субвенцію, ми ще за наші кошти закуповуємо, самі проводимо тендера і відповідності передаємо військовим частинам так само і бензин, і комп'ютерну техніку, будматеріали, костюми, портативні зарядні станції, квадрокоптери. Ну, все, на що вони пишуть нам потребу і що ми маємо змогу згідно дозволу і 590-ї постанови закупити з міського бюджету, ми закуповуємо і передаємо. Тому що, нагадаю, не все 590-та постанова по казначейству нам дозволяє проплачувати і пропускати. Тому ми десь маємо таку домовленість, що передаємо на військові частини субвенцію і вони вже по мірі необхідності закуповують то, що їм необхідно. Якраз по військового напрямку. Крім того, у нас діє дві програми такі розширені по соціальному захисту, якраз де ми їм надаємо допомогу і захисникам, і захисницям. Зараз детальніше зупинюся конкретно, що тут є. Це суто, що стосується військових, тому що пан Левицький доповідав розширено. Я зупинюся лише виключно на тому, що по військових. Це з нагоди дня народження дітей до 18 років, батьки їх призвані на військову службу. Це в зв'язку з народженням дитини передбачено одноразову матеріальну допомогу, в тому числі військовослужбовцям, особам, які отримали поранення, контузію, каліцтво під час безпосередньої участі у заходах, і військовослужбовцям, які беруть безпосередню участь у бойових діях. Це по 3 000 на забезпечення здійснення заходів національної безпеки, але вони ще не набули статусу УБД. Ми їм надаємо одноразову допомогу в розмірі 3 000 гривень. По міській програмі соціального захисту ми виплачуємо членам сім'ям загиблих та зниклих безвісті. Надаються щомісячні матеріальні допомоги в розмірі прожиткового мінімуму. Також розглядаються заяви на засіданнях координаційного комітету питання щодо надання одноразової матеріальної допомоги учасникам АТО, ООС, захисникам України і відшкодування підприємствам, які надають ритуальні послуги витрат на поховання. Це є дуже важлива частина нашого фінансування, якраз це відшкодування, які надають ритуальні послуги. Як бачите, станом на сьогодні ми вже виплатили таких допомог 43,3 мільйона.
А саме відшкодування на поховань ми маємо 2 мільйони. Ну і відповідності ще зараз дооформляються документи, будуть ще виплати. Одноразова грошова допомога у зв'язку з народженням дитини 400 тисяч. Нагадаю, що ця програма в нас діє відносно недовго. Надання одноразової грошової допомоги з нагоди дня народження дітей до 18 років 700 тисяч, допомога по рішенню координаційного комітету майже 2 мільйона, одноразова грошова допомога пораненим внаслідок українсько-російської війни, це є по 10 і по 20 тисяч ми виплачуємо, це майже 13 мільйонів, надання допомоги учасникам бойових дій, які не набули статусу УБД, це майже 4 мільйона, і щомісячні виплати сім'ям загиблих та зниклих безвісті виплачуються в розмірі прожиткового мінімуму, маємо майже 6 мільйонів. Ну і така цифра, як 17 мільйонів, це й надання одноразової матеріальної допомоги сім'ям загиблих та зниклих безвісті. Це наша допомога. Виплачується по 100 тисяч. На жаль, ви бачите, яка велика цифра. Дуже велика цифра. По оздоровленню та відпочинку дітей військовослужбовців. Значить, нас того року організовано 5 екскурсійних поїздок до міст-побратимів. Оздоровилася 361 дитина, з них 28 дітей батьки, які загинули в зоні проведення бойових дій, і 333 дитини з сімей учасників бойових дій. Станом на сьогодні вже так само проведені відповідні переговори, так само цього року діточки таких категорій будуть відпочивати і оздоровлюватися. Крім того, організовано 4 екскурсійні поїздки в місто Дебрецен та відправлено на відпочинок 180 дітей пільгових категорій. Це 19 дітей, батьки яких загинули в зоні проведення бойових дій, 46 дітей, які беруть безпосередню участь у бойових діях. 101 дитина з сімей учасників бойових дій, 23 дитини військовослужбовців, поранених під час виконання. Маємо такі заходи, які проводять наші відповідні служби. Це організовано свято першого портфелика, 86 дітей, це організовано свято до Дня Святого Миколая і різні майстер-класи та творчі майстерні. По закладах освіти соціальна підтримка надається у звільненні дітей в дошкіллях і у закладах середньої загальної освіти від харчування. Відповідно, таких коштів у 2022 році використано на звільнення 9,1 мільйона, і у 2023 заплановано 8,1 мільйона. По закладах охорони здоров'я бачимо, що ми почали виділяти кошти на протезування, на зубопротезування так само йдуть. Ну і крім того, заклади охорони здоров'я передали військовим підрозділам 4 автомобілі невідкладної медичної допомоги, медикаменти, обладнання комплектуючі. Ну і крім того, на сьогоднішній день по домовленості міського голови з нашими хлопцями є потреба в наданні медичних допомог і відповідно зараз формується якраз перелік лікарів для такої допомоги. Так само з початку повномасштабного вторгнення працівники комунальних підприємств брали активну участь в підтримці Збройних сил, зокрема у зведенні фортифікаційних споруд, наданні спецтехніки та здійсненні інших заходів. А саме, якщо брати в розрізі, ну так, декілька підприємств, візьмемо комунальне підприємство «Муніципальна дорожня компанія», надано допомогу у вигляді надання спецтехніки, бачите, 5 автомобілів, які ми передали, Франківськ теплокомуненерго, це і виготовлення буржуйок, і виготовлення систем гарячого водопостачання, ремонт автотракторної техніки, і надання послуг навантажувальних і розвантажувальних робіт, і так само передано на потреби ЗСУ 4 автомобіля. По комунальному підприємству Івано-Франківськ «Міст Світло» передано загальновантажний загальний бортовий ДАФ. Надається на даний момент так само надається робота по роботах з залученням автоспецмеханізмів. Комунальним підприємством «Полігон ТПВ» передається генератори шини вантажні. По КП «Електротранс», ну це напевне десь друге наше підприємство або й перше з ТКЄ, яким робиться дуже велика робота якраз по допомозі нашим військовим. Це і перевезення в межах міста, це і перевезення військових. Так само нагадаю, що перше це була евакуація 6 автобусами з Київської області дітей. Крім того, передаються постійно, бачите, і олива, і антифриз. Ну і так само працівниками служби завжди робиться підготовка автобусів до довготривалих відряджень. По водоканалу так само виконуються роботи різноманітні для потреб Збройних сил України. Передано на потреби ЗСУ автомобільну техніку на суму майже 1,5 мільйона, в тому числі міні-екскаватор останній. Придбано та відправлено 2 автомобілі, закуплено господарських товарів. Ну і так само Івано-Франківськ водоекотехпром допомагало своїм колегам. Відповідності надали допомогу 240 тисяч Запорізькій обласному, Харків водоканалу 1,40 мільйона і Херсон водоканалу на суму 240 тисяч.
Нагадаю, що того року наші франківські комунальники допомагали відновлювати пошкоджені будинки в Миколаєві якраз після збройної агресії. Крім того, в місті діє дотепер благодійна організація «Благодійний фонд «Моє місто Івано-Франківськ». З моменту його заснування вдалося акумулювати 7,8 мільйонів гривень. Вони витрачені на тепловізори, три приціли нічного бачення. Переліку бачите, все, що на що була потреба, що ми могли закупити, за рахунок фонду ми закуповували. Так само пішло, закупили 6 автомобілів, хоча загалом хочу нагадати, вже близько 30 автомобілів місто передало нашим хлопцям. Ну, нагадаю всім реквізити благодійного фонду. Благодійний фонд діє далі. Не забуваємо донатити, ну і відповідно все, що можливо, робимо від нас. Дякую за увагу. Чи є питання? Ще хочу нагадати, Руслан Романович щойно згадала, що ми ще допомагаємо нашим містам, яким ми даємо субвенцію з обласного бюджету на відновлення. Це і Ніжин, і Буча, і Конотоп, і Херсон. І відповідності зараз так само на сесію міської ради підготовлено два рішення по 500 тисяч, це на Гуляйполе і на Покровське. Це так само є така невідкладна допомога для наших міст, які постраждали. Дякую. Микола Гляненко про проведення зустрічі компанії з відновлення. Що у нас? Доброго дня всім. Маємо чергову посівну кампанію, яку проводить комунальне підприємство «Франківськагро». Нагадую, що минулого року нам вдалося обробити 89 гектарів. Цього року ми збільшили площу, яку обробимо більш ніж двічі, і плануємо обробити посівні угіддя площею 142 гектари. Зокрема, сою буде засаджено 76 гектарів, соняшником 41 гектар і гречка відповідно 25 гектарів. В частині сої то вдалося вже виконати всі необхідні роботи. Буквально в суботу в Тисменичанах вдалося засіяти площу 21 гектар, аналогічно в Радчі і в Добровлянах ще раніше ми засадили. Так само соняшником у Радчах. Цього року ми засіяли 20 гектарів і в Тисменичанах 21 гектар. До речі, соняшник вже і зійшов, буквально є вже фото. По гречці це є така культура, яка потребує менше часу для того, щоб вирости. Та, і відповідно ми будемо планувати нашу діяльність, щоб до 20.06 засадити у Братківцях гречкою площею 10 гектарів і в Рачі відповідно так само 15 гектарів. Будь ласка, далі. Це такий план, який ми на початку року ще зробили. Зараз ми його відкоригували, але зрозуміло, що в залежності від температурного режиму, опадів, він безперечно може коригуватися. Зокрема, він вже сунувся практично на два тижні через такі суттєві опади, які не давали можливість проводити культивацію і посів. Але якщо буде все прогнозовано, то фактично до 20 вересня всі культури ми плануємо зібрати. Це наша гордість, Холланд, тобто все обладнання навісне, і культиватор, і орати, і оприскувач. Ми вже маємо власне комунальне і обробляємо переважно більшість робіт все ж таки комунальною технікою, намагаємося проводити. Більш детальніше, по Рачі, так, проведено посів 44 гектари, насіння сої Ментор 1, це є досить таке хороше насіння, так, репродукція 5,8 тонн і відповідно добрива. Діамонофосфат, так, 1,6 тонна добрив, але зауважую, що це є серед добрив досить таки екологічний, він не містить натрія, інших таких, які більш шкідливі речовини, тобто це є хороші добрива. Так, по Тисменичанах, відповідно, провели посів сої площею 21 гектар і соняшника, так само 21 гектар. Насіння і добрива аналогічні, по соняшнику то є 9,8 посівних одиниць РЖТ Вольф, Семітра 2 тонни і Ферміт Агро 0,75 тонни. Ну і власне ці ділянки. По Добровлянах є одна ділянка, вона досить таки невелика, 11 гектарів, проведено всі необхідні роботи і так само висаджено власне сою на площі 11 гектарів.
Ну і те, що я вже говорив раніше, плануємо до середини червня так само засадити в Братківцях та в Рачі 10, відповідно, 15 гектарів гречкою. Насіння в нас є в наявності, це є 2 сходи. Буде комунальна гречка. Буде комунальна гречка. Дякую за вам. Дякую. Питання до Миколи Ватики. У мене є тут питання, але я в кінці вже задам. Ну, по традиції, ми вже, ви знаєте, і спілка волонтерів виступала у нас, і спілка учасників бойових дій. І сьогодні дуже раді, що сьогодні на прес-конференції є отець Володимир Чорній, який є керівником благодійного фонду «Каритас». «Каритас» дуже багато допомагає, допомагав і буде допомагати мешканцям громади, не тільки області. Тому ми попросили сьогодні таку коротеньку доповідь отця Володимира про діяльність «Каритаса», про співпрацю з міською радою, про те, що сьогодні турбує саме і благодійні організації, і громадські організації. Прошу. Христос Воскрес! Пане Голово, дорогі брати і сестри, колись Владика Мудрий, коли приїхав, йому часто говорили, що держава відділена від церкви. Він завжди казав, що церква – це є душа, і коли душу відділити від тіла, то це є труп. Я вам хочу сказати, що сьогодні в місті Івано-Франківську є живий організм, бо ми в всіх напрямках стараємося співпрацювати з державними службами в різних напрямках, і це нам дуже-дуже вдається, чого раніше не так було видно. А на даний час ми реально співпрацюємо в всіх напрямках. Найперше, спільно з департаментом соціальної політики ми кормимо наших бідних людей, які, ви знаєте, благодійна їдальня, що на початку ми кормили 120 людей, під час пандемії до 300, а зараз доходило до 1500. І на даний час є до 1000 кожного дня, ми видаємо ці обіди і частково завдяки допомозі голови і міста. І ми навіть пробували зробити таке міжконфесійне, щоб долучилися інші конфесії, це нам раз було вдалося перед пандемією, і надіємося на майбутнє також залучати інші конфесії до добрих справ. Також є центр соціальної реабілітації для осіб з інвалідністю. Вони в нас є в місті Івано-Франківську на Крихівецькій, але у нас є 11 груп самодопомоги по нашій області. І іноді час до часу у нас таке буває, що ми не завжди можемо знайти кошти. І ми завжди йдемо до голови, і він завжди відгукується на це. І в нас безперебійна праця з тими молоддю з інвалідністю. Нам також під час, коли почалася війна, було передано приміщення колишнього дитячого садка по вулиці Бендери, 10Г. Там зроблений дитячий простір для дітей, а також і пральня, а також там працюють психологи, там працюють юристи, соціальні працівники і видається допомога. Ну, у нас є ще такі своєрідні свої проблеми, бо іноді наші донори дають тільки для вимушено переселених осіб, а ми бачимо ту проблему, що потрібно допомагати і нашим місцевим, і ми стараємося знайти можливість їм допомогти, тому спільно з міською радою, з міським головою ми надали допомоги для місцевих через також різні благодійні організації, десь на 5 мільйонів продуктових наборів. Ми також співпрацюємо зі службою у справах дітей. Це літня школа лідерського росту «Я можу», благодійний акціон для збору коштів на лікування дітей, продуктові набори та засоби гігієни для дітей, що опинилися в складних життєвих обставинах, міжнародний захист прав дітей спільно з Департаментом освіти та науки, продуктові набори для родин загиблих героїв, продуктові набори та засоби гігієни для сімей, що опинилися в складних життєвих обставинах. Спільно з Департаментом молодіжної політики та спорту, простір розвитку сім'ї, спільно з Центром зайнятості ми працюємо день відкритих дверей у Центрі соціальної реабілітації для осіб з інвалідністю, інформаційні акції, просвітницькі заходи з протидії торгівлі людьми. Отже, кожний департамент, в кожному напрямку ми стараємося спільно
відповідати на ті виклики часу і більш якісніше надавати допомогу. Тим самим ми стараємося знизити ту соціальну напругу, яка є у місті і в області. За цей час повномасштабної війни Росії проти України ми десь надали допомоги на 70 мільйонів загально не тільки в місті, але і у області. Надіємося на співпрацю і дуже вдячні за ту допомогу, за те розуміння, тому що співпрацювати з фахівцями, які реально у вас працюють, люди фахові і ті люди, які потребують тієї допомоги, нам легше робити цю допомогу і виконувати ту справу Євангелія і Христа. І з благословенням митрополита ми завжди готові підставити своє плече і допомагати тим людям. Це тільки Карітас співпрацює. Я думаю, що різні комісії архієпархіальні, вони також співпрацюють з містом, і це нам вдається, і тому ми стараємося відповідати на ті потреби наших людей. Щиро вдячний, нехай Господь благословляє усіх, вдячний за співпрацю пані голові, пані Вікторії і всім депутатам і членам виконкому за ту допомогу, яку надаєте ви нам, а ми людям. Нехай Господь благословляє усіх, Христос воскрес. Поїздимо. А я хочу ще подякувати за міжнародну співпрацю, що давно у нас була зустріч з містою Фульда, з міським головою, ми говоримо про співпрацю міст. І в тому числі це завдяки благодійному фонду Caritas маємо можливість міжнародну співпрацю робити. Тому я хочу подякувати ще раз благодійному фонду Caritas і сказати, що ми відкриті до допомоги, до спілкування і до вирішення тих проблем, які є в наших мешканцях. Колеги, чи є питання? Чи є питання, може якісь інші питання? Хочете задати, ну, користуючись нагодою. У мене є декілька питань, ви знаєте, що люди задають цих під постом нашим. Багато є комунальних питань. Ну, три є. Це двір на Довгий Сор, ремонт, заміна лінії електромереж по вулиці Кослуцькій. Правда, я не розумію, чи це стосується всередині будинків, чи це є назовні. Якщо хтось мені може Михайло Смушак по кучці вивезти. Так, пан Голово, знам це питання, спільно з комфортом займаємося, що правильно зрошити. І у вулиця Ольги Кобилянської, це знаю, що в Хабежі. Там зараз, пан Голово, здійснюється замін мереж за рахунок коштів обласної субвенції, водопровід і каналізації, після того, як повністю буде всю дорогу, то візьметься на ближче. Щодо мешканців, чому Франківську така жахлива ситуація з територіальним центром фотоактування, чому голова міста ігнорує дану проблему? Я не ігнорую, але, на жаль, це не є в компетенції міста, це є державна політика. І тому сьогодні є обов'язок служити, і територіальний центр комплектування, напевно, має можливість спілкуватися з засобами масової інформації і відповідати на ці питання. Є наступні питання до Вікторії Сусанівої щодо передачі локомотиву ремонтному заводу коштів. Як міська влада перевіряла потребу саме в такій сумі і на що пішли ці кошти, Вікторія? Ну, наскільки я зрозуміла, це малося на увазі запитання, це, наскільки я зрозуміла, малося запитання по інвестдоговору, який ми підписали у 2017 році. Був розроблений бізнес-план, і відповідно по тому бізнес-плану місто здійснювало фінансування, щоб повністю завод перейшов у власність, в комунальну власність міста. В бізнес-плані є все розписано, ну, відповідності можна його, він і був, наскільки я пам'ятаю, в публічному доступу, там все є написано. До Миколи Івановича є питання. В квітні ви анонсували, що місто отримує свою власність близько 700 гектарів лісу. На чий баланс він буде переданий і чи вже почалася інвентаризація лісів? Наскільки мені відомо, до минулого тижня обласне комунальне підприємство «Лісгосп» оголосило тендерні процедури на інвентаризацію. По тех завданням далі роботи мають завершені, якщо не помиляюсь, до середини жовтня. Вони будуть проходити етапами. Є домовлені, що в частині міста це є власне ліси камінне і
Сламічани, близько 700 гектарів, достеменно ніхто не знає, то вони планують завершити роботи до кінця року. Відповідно, буде рішення сесії обласної про передачу лісів місту, і після того місту вже повинно, чи то буде на базі Франківська спеціальна якби дільниця створена, так, і відповідно місто готове взяти їх на баланс. І наступне питання, якщо говорити не засіяними гектарами, а грошима, які очікуваний продукт буде отримати місто Івано-Франківської аграрної діяльності від врожаю 2023 року, і від мене питання, що можуть отримати сільські громади, які ну, як кажуть, спочатку осені рахуються, я можу говорити за 22 рік. Якщо говорити про оперативні витрати і надходження, то посівна компанія себе повністю виправдала. Хоча, попри те, що ціна на сою, яку ми виставили, фактично півтора рази менша була осінню, ніж весною, але себе виправдала. Якщо говорити про поточні стосовно капітальних витрат, то зрозуміло, що це є витрати на перспективу. Відносно цього року, оскільки площа збільшилася, є різноманіття, більш-менш налагодження ринки, то я маю сподівання, так, що ми все ж таки виправдаємо якби, ті обов'язки, будемо мати прибуток. І, до речі, комунальне підприємство нещодавно створило сайт, де є всі надходження, витрати, і за 22 рік так само є бухгалтерський балансовий звіт, так що наші надходження і витрати не є якимось секретом, і я думаю, що осінню ми чітко відчуємо про витрачені кошти. Стосовно громад, я думаю, що ми знайдемо механізм, в тому числі підприємство цікаво реалізовувати чи передавати продукцію, яку ми будемо мати осінню, зокрема гречка, це є така досить таки універсальна продукція, я думаю, що ми знайдемо механізм, як в тому числі допомогти громадам. Ну і крім того, ми ж розвиваємо нові напрямки, тепличне господарство, інші речі, і це є, я думаю, що це будуть нові робочі місця в тих селах, де власне працює підприємство. І останнє питання від мене, чи влади мене запитують в селах, чи плануєте паї брати людські для обробітки? Є така думка, ми знаємо, що до 25-го року вся відомовна спадщина повинна бути оформлена. Якщо вона не оформлена, автоматично вона переходить до підприємства. У нас є по окремих селах вже детальна інформація, коли закінчується договір оренди з існуючими агрохолдингами. І ми плануємо працювати по таких селах і вже ведемо таку роботу. Дякую. Чи є ще когось запитання? З понеділка не проснулися. Понеділка до 9 години. Я всім дякую, всім гарного дня, на все добре.